Законодавством України передбачено постійний контроль впливу атомної електростанції на населення та навколишнє середовище. На Хмельницькій АЕС реалізовано цілий комплекс організаційних і технічних заходів, які забезпечують радіаційну безпеку персоналу та виключають шкідливий вплив АЕС на навколишнє середовище і населення. Постійний радіаційний контроль на промисловому майданчику ХАЕС, санітарно-захисній зоні та зоні спостереження здійснює цех радіаційної безпеки атомної станції. Основною ціллю цеха є охрана здоров'я персоналу, населення і защита окружаючої середи от вредного воздействия и ионизирующего излучения путем соблюдения основных принципов и норм радиационной безопасности. Персоналом цеха в зоне наблюдения проводится постоянный контроль мощности эквивалентной дозы, содержания радиоактивных веществ в воздухе, почве, воде, поверхностных водоемов, водорослях, донных отложениях, растительности, рыбы, сельхозпродуктов, производимых на территории зоны наблюдения. Комплексні дослідження радіаційного фону району розташування Хмельницької АЕС та прилеглих територій почали проводитись ще задовго до будівництва атомної станції. За результатами проведеної роботи, Інститутом ядерних досліджень та органами Міністерства охорони здоров'я було підготовлено звіт про радіаційний стан навколо ХАЕС в передпусковий період. Протягом всього терміну експлуатації Хмельницької АЕС здійснюється постійний радіаційний моніторинг. З 2004 року на Хмельницькій АЕС впроваджено автоматизовану систему контролю радіаційного стану, яка дозволяє в режимі реального часу отримувати інформацію про радіаційний стан на проммайданчику, санітарно-захисній зоні і зоні спостереження. Контроль за рівнем гамафону в зоні спостереження ведеться в цілодобовому режимі за допомогою 15 постів радіаційного контролю АСКРО. Інформація поступає на центральний пост контролю АСКРО, центральний щит радіаційного контролю, у внутрішній та зовнішній кризові центри Хмельницької АЕС та на вебсайт атомної станції в реальному часі. Інформація оновлюється кожні 2 хвилини. Величина гамафону становить від 0,6 до 0,12 мікрозівертів за годину, що відповідає замірам, виконаним до будівництва Хмельницької АЕС, так званий нульовий фон. Середньодобові викиди Хмельницькою АЕС радіоактивних речовин в навколишнє середовище від 500 до 20 тисяч разів для різних груп радіонуклідів нижчі допустимих рівнів. В районі розташування Хмельницької АЕС є в наявності великі масиви хвойних лісів. Саме хвоя була вибрана в якості індикаторного об'єкту за контролем радіоактивних викидів в процесі експлуатації атомної станції. Питома активність техногенного цезію-137 хвої в районі розташування Хмельницької АЕС не перевищує нульового фону, який був в 1983-84 роках до пуску першого енергоблока Хмельницької атомної електростанції. Викиди радіаційних речовин в атмосферу суворо регламентуються та контролюються Державною інспекцією ядерного регулювання і Міністерством охорони здоров'я України. Якість проведення даних вимірів підтверджена свідоцтвом акредитації лабораторії індивідуального дозиметричного контролю. Одним із пріоритетних напрямків роботи ХАЕС є радіаційна безпека персоналу. Працівники атомної станції і підрядних організацій, які виконують роботи в контрольованій зоні, підлягають обов'язковому індивідуальному дозиметричному контролю. Він включає контроль вмісту радіонуклідів в організмі людини та контроль зовнішнього опромінення. За весь час експлуатації ХАЕС не зафіксовано випадків перевищення встановлених Міністерством охорони здоров'я допустимих рівнів опромінення персоналу. За все время эксплуатации ХАЭС превышения контрольных уровней по сбросам и выбросам и случаев переблучения персонала не было. Вся інформація про радіаційні параметри ХАЕС є відкритою та доступною і щоквартально передається у вигляді звітів в регулюючі органи та органи санепідемнагляду. Багаторічна статистика та контрольні виміри, проведені незалежними організаціями, вказують на мінімальний вплив ХАЕС на населення та навколишнє природне середовище.